Мої вітання. У студії працює Світлана Бобуська. Мої колеги вже готові поділитися з вами інформацією про головні події доби. Тож сьогодні у випуску дізнавайтеся про таке. Вітання журналістам, урочистий захід, повернення до навчання, відкриття садочків. Прокуратурою Закарпатської області вчергове затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно ще одного члена дільничної виборчої комісії на 69-му виборчому окрузі. Мова про скандальний округ центром у місті Мукачево, де влітку за мандат народного депутата боролися одіозний Віктор Балога та представник партії «Слуга народу» Едгар Токар. Соціологічні опитування та екзит-поли на виході з дільниць засвідчували впевнену перемогу останнього. Проте після підрахунку голосів виявилося, що перемогу дивним чином здобув Віктор Балога. У день виборів представники штабу Токаря фіксували сотні порушень на виборчих дільницях. Тож молодий політик і після виборів вирішив боротися за справедливість та довести факти фальсифікації з боку його конкурента. До слова, значні фальсифікації відбулися і на дільницях у ромських поселеннях та у центральній районній лікарні, повідомляє сайт ZAK Insider. На Закарпатті затримали прикордонника-хабарника. Інцидент трапився на відділі Дякова Мукачівського прикордонного загону. Прикордонника затримали під час отримання від місцевого мешканця 500 доларів США неправомірної вигоди за сприяння у незаконному переміщенню тютюнових виробів через кордон з України до Угорщини. Затримання хабарника проводилось співробітниками ВВБ по Мукачівському прикордонному загону головного відділу ВВБ «Захід» Держприкордонслужби, оперативних співробітників ОСР у Закарпатській області, ДСР НПУ, слідчих ДБР міста Львів. Під процесуальним керівництвом військової прокуратури Ужгородського гарнізону. Наразі тривають слідчі дії. Проект щодо відновлення пункту пропуску Біла Церква Сігету Мармацієї на розгляді у Києві. КПП розрахована на 150 вантажівок та 100 легкових автомобілів та займатиме 12 гектарів. Наразі проект на розгляді у Києві щодо стратегічно-екологічної оцінки. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook розповів очільник Закарпатської ОДА Олексій Петров. Опісля обладміністрація розробляє проект відводу земельної ділянки, а митники – проект терміналу. Кордон між країнами проходить по руслу річки Тиса, міст на чотири смуги, який з'єднає два береги, зводитимуть коштом румунської сторони. Розглядаємо можливість будівництва спільного пункту пропуску. Нагадаємо, народний депутат України Василь Патьовка у травні звернувся до голови Закарпатської ОДА Олексія Петрова. У зверненні йшлося про необхідність створення робочої групи, участю якій мають взяти представники центральних органів виконавчої влади, Укрзалізниці, органів місцевого самоврядування для напрацювання заходів з відновлення роботи пунктів пропуску Тересова у Тячівському районі та Ділове у Рахівському районі Закарпатської області на українсько-румунському державному кордоні. Окрім цього, ініціювали перед Міністерством закордонних справ України, аби МЗС надіслало відповідну ноту урядовим структурам Румунії з проханням відновити функціонування вказаних пунктів пропуску на українсько-румунському державному кордоні з можливістю вантажного та пасажирського автотранспортного, пішохідного та залізничного сполучення. Васильовичем Петьовком неодноразово порушувалося питання відновлення роботи міжнародного переходу в СМТ Тересова україно-румунського. Сподіваємося, що звернення до голови обласної державної адміністрації про створення робочої групи пришвидшить роботу і фактично вирішення технічних питань по відновленню цього переходу. За 4 дні на КПП Тиса з італійських бусів зібрали більше 6,5 мільйонів гривень. За даними митниці, з 5 по 8 червня пункт пропуску Тиса перетнули 794 мікроавтобуси. Всього було оформлено 589 квитанцій, за якими стягнуто понад 6 мільйонів гривень митних платежів. Нагадаємо, 31 травня водії мікроавтобусів, які перетинали кордон на КПП Тиса, перекрили рух на пункті пропуску. Тоді митники розповідали, що деякі з водіїв відмовлялися письмово декларувати переміщувані товари та подавати документи до митного контролю. Після перемовин з водіями було досягнено компромісу. Власники італійських бусів тепер будуть платити ввізне мито. Минулого тижня на Тячівщині з робочою поїздкою перебував голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. У рамках візиту відбулося офіційне представлення нового голови Тячівської РДА Тимура Аверіна. Більше у сюжеті моїх колег.
Минулого тижня під час робочої поїздки на Тячівщині голова Закарпатської ОДА Олексій Петров представив нового голову Тячівської районної ради Тимура Авєріна. Запросили на зустріч керівників району та міста, правоохоронних органів, начальників структурних підрозділів РДА та депутатів райради. Представив нового очільника районної державної адміністрації Авєріна Тимура Сергійовича. Передав йому відповідно ті пріоритети, завдання, основні топові, які є соціально значимі, на що наголошує президент. Новопризначений голова Тячівської РДА висловив вдячність за довіру та закликав усіх присутніх до співпраці. Хочу наголосити, що для мене це не нагорода, це для мене справжній виклик. Все, що треба, Олексій Геннадійович вже сказав. Я хочу просто закликати всіх структурних підрозділів, представників організацій, управлінь на взаєморозуміння і на чітку співпрацю. Скориставшись нагодою, присутні звернулися до голови ОДА із проханням взяти під особистий контроль стан одного з аварійних об'єктів Тячівщини. Ви будете, можливо, проїжджати через річку Тересу, там є у нас місце. Він дійсно в аварійному стані, до сих пір ми не знаємо, чи відносить якісь проєктні роботи. Якщо можна цей об'єкт взяти під контроль. Олексій Петров у свою чергу пообіцяв посприяти у вирішенні цієї проблеми. Також голова ОДА розповів про пріоритетні напрямки у роботах, які наразі ведуться у рамках різних всеукраїнських проєктів. По території Тячівщини проходить будівництво стратегічного значення, стратегічної дороги державного значення Н-09, Мукачево-Рогатин, плюс два моста, які ми будемо добудовувати, я впевнений, що добудуємо. Бустона, в першу чергу, якщо у нас такі складні проблеми, довготривалі. Пріоритетна задача президента України і прем'єр-міністра. Збудуємо і введемо в експлуатацію нове приймальне відділення центральної районної лікарні в Тячеві. Разом із новітнім сучасним обладнанням медичним. Будуємо 10 амбулаторій. Впевнений, що Тимур Сергійович продовжить контроль за станом виконання, ми на жовтень-листопад вийдемо на реалізацію всіх проєктів, які я ще раз хочу сказати, що для президента України вони маркерні, сигнальні. Щодня ми звітуємося, слідкуємо за станом виконання. Один з найменших населених пунктів Вільховецької громади – Вільхівчик – тепер має нову сучасну амбулаторію. 5 червня за участі голови Закарпатської облдержадміністрації Олексія Петрова відбулося урочисте перерізання червоної стрічки. Детальніше у сюжеті наших журналістів. 5 червня у селі Вільхівчик Вільховецької ОТГ відбулося урочисте відкриття амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Ще 4 роки тому тут не було амбулаторії, а на місці новобудови було звичайне поле, яке належало школі. Амбулаторії сучасні, комфортні. Як я вже казав, що це ознака цивілізованої держави. Держава, в якій ми заслуговуємо, вся громада заслуговує на якісні послуги, як освіти, так і медичні послуги. В середньому типовий проєкт, який будувався в Бренбуку, але саме тут Вільховецька громада трохи його перескоригувала. Маємо 2 поверхи. В принципі, в ту суму, яка була започаткована, запроєктована і передбачена кошторисом, вони вклались. Загалом вартість будівництва склала понад 12 мільйонів, 10 із яких виділені з місцевого бюджету, решта – за рахунок субвенцій з державного бюджету для розвитку системи охорони здоров'я у сільській місцевості. У суму не тільки вклалися, але й надбудували цим коштом 2-й поверх. Ми розпочали це будівництво у 2016 році за рахунок коштів місцевого бюджету, потім ми були включені в державну програму розвитку сільської медицини. І от зараз прийшли на завершення до неї, ми нам виділили також кошти на придбання медичних автомобілів. І такий проєкт у гірському населеному пункті вже починає функціонувати, буде денний стаціонар, як ми вже говорили з Олексієм Геннадійовичем, у можливості відкриття дитячого садка на 2-му поверсі, це можливо таке. Місцеві кажуть, це велика подія для села, адже всі заслуговують на сучасні, комфортні умови лікування. Нормально. Все подобається? Хорошо. Зараз все це як на високому рівні. Ну, поки ще не все, ще буде краще. Дуже гарно, дуже дякуємо всім, хто участвував у цих
постройці. Михайло Цірик та Олексій Петров також обговорили питання розширення функціональності будівлі амбулаторії. Серед ідей – створити віддалене робоче місце ЦНАПу та дві групи дитячого садка, для якого очільник області одразу ж дав доручення надати перелік необхідного інвентарю. Сьогодні, 9 червня, у Мукачівській ОТГ відновили роботу заклади дошкільної освіти. Потихеньку вихованці повертаються у звичне для них життєве русло, водночас дотримуючись необхідних карантинних обмежень. Одна з яких – максимальне перебування дітей на свіжому повітрі. Проте, як виявилося, далеко не у всіх закладах дошкільної освіти прилеглі території та майданчики є належно облаштованими для дітлахів. Доріжки та тротуари декотрих садочків потребують термінового капітального ремонту. Не менш плачевним є стан будівель певних дошкільних установ. Тему продовжать мої колеги. Діток ще не багато, але вони є. Заклади дошкільної освіти в Мукачеві нарешті відновили роботу. От глянеш на малечу вихователів, і здається, окрім масок на обличчях педагогів, тут все як раніше. У докарантинні будні дітлахи гуляють, спілкуються, веселяться. Так, у ЗДО номер 14 справді нічого не змінилося. Будівлі установи все так само височіє із облупленою штукатуркою і старезним цегляним дахом. А на доріжках все ще ті старі вибоїни та тріщини, яких з року в рік лише більшає. Директорка садочку розповідає, в останній ремонт тут проходив ще 3 роки тому. Тоді зробили немало. У 2017 році було зроблено капремонт каналізації, водопостачання і зроблено тепломережа. Так, доріжки і справді в аварійному стані. Пані Оксана додає, з місцевої влади все щорічно виділяють кошти на розхідні матеріали. Відтак робітники ЗДО власноруч латають ями на території установи. Та це не дає бажаного результату. Потрібна капітальна реконструкція. Чимало питань, що потребують вирішення, є і в Мукачівському ЗДО номер 6. В першу чергу нам би треба огорожу навколо, тому що вже зовсім таке огороже, що постійно її ремонтуємо. Потім у нас попередні роки проводилися ремонтні роботи опалення, водопостачання. Ну і, звичайно, тепер би треба всю побілку в приміщенні всіх зробити, тому що після ремонту вікна мінялися, все треба. Ми би хотіли дуже, щоб нам побілили всі приміщення, загальні коридори. Мене дивує поведінка керівника управління освіти щодо проведення поточних капітальних ремонтів в цих закладах. Не проведено ні капітальних ремонтів будівель, ні штукатурок. Наші чиновники не роблять ті поточні витрати на капітальні поточні ремонти, коли після виборів цих закладів збільшиться, ну, думаю, на 1/3. Чому? Тому що ті приєднані сільські громади, які війшли у Мукачівське ОТГ, практично кожен із них має свій заклад. Постає питання, чому гроші платників податків Мукачево виділяють не на майбутнє України наших дітей, а на зовсім інші, часом невиправдані потребами населення об'єкти. Я дивуюся, чому наша влада, маючи немалі кошти в бюджеті, першочерговість використання цих коштів надається на ті об'єкти, які, в принципі, будуть використані для пропаганди, так сказати, на чергових виборах. Це було заявлено і ввод експлуатацію бувшої поліклініки, це ввод експлуатацію на кінець-то будинку культури, тобто палац культури, монумент у парку на вулиці Духновича. Це все для того, щоб показати, що влада що зробила за цей період, за ці 5 років. Тож зведення монументу в невідреконструйованому парку є пріоритетним завданням нашої влади. Дуже прикро, якщо це так. А мукачівські дітлахи хай тим часом ростуть і розвиваються в будівлях, які розсипаються на очах. Минулої доби у 39 закарпатців підтвердили діагноз COVID-19. Протягом 8 червня за екстреною медичною допомогою звернулося 409 пацієнтів, з них 5 з ознаками гострої пневмонії та 11 з підозрою на COVID-19. Повідомила директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. 606 закарпатців, яких було підтверджено коронавірус методом ПЛР, одужали. УМОЗ кажуть про небезпеку другої хвилі епідемії коронавірусу. В Україні найскладнішою ситуацією з коронавірусом залишається на Буковині, у столиці, на Львівщині та на Рівненщині. Антирекорд епідемії фіксували минулого четверга, тоді підтвердили 588 нових випадків. Далі добова кількість діагнозів почала знижуватися та все одно тримається біля 500 щодня. При цьому тих, хто за день одужав, значно менше, ніж тих, хто захворів.
Ситуація з коронавірусом у світі погіршується. Такі висновки зробили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Там застерігають від швидкого виходу з карантину і попереджають про високу ймовірність другої хвилі захворювання. Загалом у світі від початку пандемії виявили понад 7 мільйонів випадків COVID-19. У Чехії внаслідок паводку, спричиненого сильними зливами, під водою опинилися кілька сіл. Як повідомляє чеське видання новинки, найбільше паводок вразив населені пункти в Унічовському та Шумперському районах. Так, у багатьох місцях вода досягла більше метра у висоту. Надзвичайники витягували людей із затоплених будинків та автомобілів. На жаль, внаслідок стихії є загиблі та зниклі безвісті. Зокрема, стихія забрала життя 48-річної жінки. Також вважається зниклою безвісті 74-річна жінка, яку шукають за допомогою вертольота. У Словаччині спіймали нетверезого українця, який підрізав поліцейський екіпаж. Випадок трапився у словацькому місті Сніна. На одному із залізничних переїздів українець не надав перевагу службовому транспорту, який рухався по головній дорозі, і підрізав його на великій швидкості. Поліцейські одразу зупинили порушника, а за кермом виявили 50-річного українця. Чоловік за кермом перебував у сильному алкогольному сп'янінні, а результати тесту на алкоголь це лише підтвердили. Чоловік був затриманий поліцейськими, і надалі його долю буде вирішувати суд. Закарпатцям радять розраховуватися за комуналку онлайн. Хоча карантин і послабили, та не відмінили, нагадують медики. Не відмінили також і комунальні платежі. Для зручності споживачів більшість послуг нині доступні онлайн. Марія Кошеля сьогодні прийшла до центру обслуговування клієнтів, аби передати показники газу. Жінка каже, доступу до інтернету немає, тож частіше передає показники телефоном. А за розподіл газу платила справно, навіть у період карантину, аби не мати боргів. Не можна було виходити, вони самі мені писали, знали, що скільки я даю, ну, скільки у мене є, вони самі записали, а я заплатила. Нормально, все, я біди не маю з ними. У центрі обслуговування клієнтів кажуть, працюють в обмеженому режимі для безпеки споживачів та співробітників. Більшість газових питань вирішують онлайн. Питання, по яким ви можете звернутися в онлайн-режимі, це є питання на передачу показання, це є питання по вашому стану особовому рахунку, це є питання згідно з вірочки, тобто ми можемо навіть звірочку з вами зробити по телефону. Також самооплачувати ви можете онлайн через особистий кабінет, вайбербот. Не відвідувати зайвий раз громадські місця рекомендують медики. Хочу звернути на загальні правила, їх ніхто не відміняв. Це масочний режим, це дезінфекція, миття рук, соціальна дистанція. Це дуже важливо, щоб громадяни надалі користувалися цими правилами, тому що це їх може вберегти від цього захворювання. І хочу звернути увагу особливо пенсіонерів на те, щоб всі розрахунки, щоб не ходити по банках, не платити за, наприклад, за газ, за електроенергію, треба це все скористатися онлайн-розрахунками. Незважаючи на карантин, газорозподільна мережа Закарпаття не залишається без обслуговування. Газ доставляється до кожного приладу споживача. Так само постійно на аварійно-ремонтні роботи виїжджають бригади аварійно-диспетчерської служби. З початку року виконав майже 5 тисяч аварійних заявок. Товариство щомісячно виконує роботи з технічного обслуговування 1500 одиниць газорегуляторного обладнання. Проведено комплексно-приладове обстеження 1700 кілометрів газорозподільних мереж, на яких виявлено та усунено 170 витоків на підземні частини та майже 1700 на наземні частини. А за кошти з плану розвитку товариства виконано заміну 3,5 кілометрів газомереж та 5 ШГРП. Навантаження на всю інфраструктуру під час карантину збільшилося. Тим не менше, рівень оплат за послуги розподілу на низькому рівні. Усього 70% від загального обсягу нарахування. Через різке зниження оплат компанія відчуває дефіцит коштів для виконання усіх необхідних робіт із забезпечення безперебійної доставки газу. Якщо споживачі-боржники не почнуть сплачувати за послугу розподілу, коштів на фінансування необхідних робіт не буде. 115 кілометрів бігом протягом 22 годин. На Закарпатті відбувся перший після послаблення карантину ультрамарафон «Карпатія» – чемпіонат України з гірського бігу на довгі дистанції. Учасники бігли і вдень, і вночі. Ультрадистанцію підкорити усім не вдалося. Із 50 учасників до фінішу дійшла лише половина. У Хусті на Замковій горі відбулася прем'єра вистави «Під відкритим небом. Легенда про Пинтю».
Цікаво те, що глядачі не просто спостерігали за дійством, а брали в постановці безпосередню участь. Більше про дійство знають наші журналісти. В Хусті підйом на Замкову гору та руїни фортеці перетворилися на сцену театру. Там пройшла прем'єра вистави «Легенда про Пинтю». Героїко-романтична оповідь про відомого в краї опришка Григора Пинтю, який діяв у Мармурозьких лісах в кінці 18 століття. Глядачам запропонували не просто спостерігати за п'єсою, а стати її учасником. Ми можемо не лише продавати квитки, а просто люди, які йдуть, вони можуть спостерігати це все дійство. Дійство починається з підніжжя дороги, яка веде до замку, і починається дійство з Ніхтолиці. Це такий привид цього місця, цього замку. Це історія така, що була дівчина одна, вона хотіла одружитися за коханого, але батько був проти, і батько їй сказав, що вона повісилась просто і стала таким привидом цього місця. Згідно зі сценарієм, душа дівчини бродить руїнами замку і розповідає легенди, пов'язані з фортецею та цими лісами. Невдовзі глядачі-учасники зустрічають батька нещасної. Я граю в цій виставі роль батька Василини, доньки, котра втікла з Драгова і пішла шукати замок. Ну, я хотів віддати її заміж за багатого, нелюбимого, старого. І вона з відчаю втекла з дому. І я ходжу, я збожеволів і ходжу, шукаю її. Паралельно розгортається оповідь про графа Естергазі, який хоче видати заміж за нелюба свою доньку Ілону. Дівчина-бунтарка, не дивлячись на знатне походження, вільно почуває себе в лісі. Тут її захоплюють в полон опришки. Ілонка моя поділяється на дві. Отака, яка є перша, войовнича, дівчинка, яка знає, чого вона хоче, знає, до якої мети вона йде. Друга Ілонка – це Ілонка, яка біля батька, вона така, така кокеточка, така таточку, добре, як ви скажете. Але мені більш до подоби перша. Невдовзі один з опришків її відпускає, і тут же вимальовується любовний трикутник, адже сподобалася красуня й ватажкові повстанців Пинті. І не варто забувати про ще одного претендента на руку Ілони, багатого барона. Переповідати всю виставу не будемо, але все закінчиться хеппі-ендом. Все через хеппі-енд. Закінчиться все добре. Публіка виставою залишилась задоволена, кажуть, що дійство розгорталося настільки динамічно, що навіть не помітили крутого підйому на Замкову гору. Файна легенда про Пинтю, про його життя, хоча і казкове, тому що там які факти були, але воно все файно, воно виграно так, як в принципі має бути. Ідея класна, єдине, що я думаю, що трошки зарано це зроблено, тому що дороги ще нема такої, тому що не є того антуража, який мав би бути, але в принципі в перспективі це все, я думаю, виправимо. Ці враження, вони набагато інші, ніж ті, що в залі. Тому що зал має свої рамки, а тут рамок нема. Це простір, це сама природа, людина, тобто глядач, який поєднується з природою. І це настільки класно, настільки гарно, воно просто чудово. Я думаю, у цьому напрямку мистецтва дуже велика перспектива. Як для керівництва театру, так і для акторів постановки під відкритим небом та ще й на такій великій території – новий досвід. Проте корисний та незабутній. Нам випало не то, що просто інша територія, інша локація, а взагалі прем'єра. І, як кажуть, що кожен артист відчуває якось там внутрішнє переживання. Сьогодні воно подвоїлося, тому що локації, обстановка незвичайна. Сьогодні прем'єра, хоча у нас було генеральних репетицій декілька, але сьогодні з народом якось трошки страшнувато. Але це, знаєте, як поки не ступив одною ногою на сцену, тоді воно все проходить. Ми сподівалися, що все ж таки Всевишній нам допоможе і надішле гарну погоду. Дійсно, гарно, сонячно, тепло, не холодно. Попідсихало трошки стежки, бур'янини такі вже мокрі. Тут же треба попрацювати трошки, і ногами попрацювати, і плюс до всього іншого ці групи треба окремо організовувати. Збирати, слідкувати, щоб їм не заважали сторонні особи. Додамо, що ініціатором вистави «Під відкритим небом» була Марина Лунченко. Каже, що ідея подібного дійства зародилася давно, проте поштовхом стали запроваджені карантинні обмеження.
Мы решили подумать, чем бы еще, какими разными идеями привлечь туристов в наш край. И родилась идея, почему бы и нет, так как люди и так приезжают сюда смотреть на Замковую гору, почему бы это не сделать вместе с каким-либо шоу. Поэтому родилась такая инициатива, которая была предложена нашему театру, и класно, что они подхватили идею. Наразі такі дійства планують проводити на постійній основі, але за попереднім замовленням. 5 червня у Хусті вітали кращих журналістів краю. Урочисте зібрання відбулося за участі хуського міського голови Володимира Кащука, його заступника Василя Сабадуша та секретаря ради Володимира Ерфана, які по черзі висловили подяку професіоналам своєї справи, адже завдяки їм влада завжди ближче до народу і навпаки. Більше у наступному сюжеті. У переддень Дня журналіста України у Хустській міській раді відзначили кращих працівників засобів масової інформації. Серед них – телевізійники, радійники, а також журналісти газет та інтернет-видань. Урочисте зібрання відбулося за участі Хустського міського голови Володимира Кащука. Всі ми знаємо, що зараз четверта влада, у нас є законодавча, виконавча, судова, ну і ваша влада, яка створює ті передумови, щоб люди могли дійсно знати про реальні події, які відбуваються, чи в місті, чи в громаді, чи за її межами. Вам дуже все непросто. Про те, наскільки важливою та водночас важкою є робота журналіста, розповів і заслужений журналіст України Іван Липчей. І це страшно тяжка робота. Це невдячна робота. Я вас закликаю не вестися на якісь замовлення, не то, бо у нас усе так буде. Тим більше в такій ситуації, коли ми фінансово стоїмо не дуже, так сказати, хорошо. Рано чи пізно ми закінчуємо всі працювати журналістами, треба ставати простими людьми, зустрічатися з людьми, і щоб не було соромно просто. Журналістів нагородили відзнаками, висловили подяку та привітання. ТРК Мукачево, Каріна Рейк. Каріночка, найщиріше вітання, добра тобі здоров'я і Божої благодаті. Після урочистої частини зустрічі журналісти мали змогу за чашкою кави поспілкуватися із міським головою. В Україні розпочалося метеорологічне літо за кілька тижнів пізніше за кліматичну норму. Нарешті можна сховати пуховики. На українців чекає справді гарячий тиждень. В країну прийшло справжнє літо, повідомили у Центральній геофізичній обсерваторії. Середньодобова температура повітря нині не опускається нижче 15 градусів. Цей тиждень буде спекотним. Добігає кінця випуск програми «Час» і вже завтра дізнавайтеся про таке. Унікальне місце – розведення фазанів, урочиста подія – відкриття амбулаторії. На сьогодні у мене все. Випуск підготували мої колеги. У студії працювала Світлана Бабуська. Повтор програми ви можете подивитися за посиланнями, які ви бачите на своєму екрані. Дякую за увагу. До зустрічі!